Як і для всіх, це було несподівано. Ну, це жахливо. Зараз багато друзів і багато знайомих, з якими просто немає зв'язку. Ми на сьогоднішній день ще не знаємо, чи живі вони. Кожен день я набираю номер або пишу десь в якихось месенджерах з питанням, просто напишіть, що у вас все добре. Я маю на увазі цей напрямок Гостомель, Буча, Ірпінь. Оці напрямки, там, де до сих пір немає з людьми, просто немає зв'язку. Ми не знаємо, живі вони чи ні. Я проснулася від того, що услышала взриви. Надо мною почався шум. Детські ножки з такою скоростю передвигались, що я думала, що це не війна, а взагалі кінець світу. О війні говорили. И говорили о тревожном чемоданчике, но как-то не хотелось в это верить. Мы решили пересидеть в Броварах. Поехали, у нас там частный дом строится, думаем, если что, пересидим в подвале. Когда мы приехали на дом, около 12 часов дня, 24 февраля этого года, раздался взрыв. Значит, летела ракета, мы ее не видели, но слышали ее вой. И потом, когда она приземлилась в районе воинской части, дом и земля дрожали так, что дети чуть ли не потеряли сознание. Дети начали кричать, лезть на голову. Мы зашли в дом, подъехал сын, сказал, садитесь, будем уезжать. И мы в чем были, в том и поехали. Ехали до Каменец-Подольского полтора суток практически. Вот. Дорога была забита. Навстречу шли танки, наши, очевидно. Ну, невестка случайная где-то нашла номер телефона этого хостела. Нас пригласили сюда приехать. Встретили не так, как русские. Нас должны были бы защищать, но поиздевались над нами. Встретили, накормили, напоили, дали места. Нас ехало 15 человек. У нас в Дніпрі, на жаль, немає бомбосховищ. Є тільки ми живемо на 9-му поверсі, там дуже небезпечно. У нас тільки є підвал і дуже багато сирен було. 24 февраля прилетіла ракета, і я прокинулась, тому що я зрозуміла, що почалась війна. Ну, я прокинулась у четвер від вибухів і від того, що за вікном було багато світла білого. Хлопці з тероборони сказали, що треба забирати дітей і виїжджати, бо стає небезпечно. Ну, я була здивована дуже, я не хотіла їхати. От, їхали ми дуже довго, більше 20 годин сюди їхали. Діти в машині їхали, плакали, хотіли додому. Хотіли знати, куди ми їдемо, що ми їдемо, але я не знала, куди ми їдемо, просто я знала, що подалі треба увозити дітей. У нас дуже важка ситуація в країні. В нашій країні гинуть діти, гинуть люди. Люди залишаються без меддопомоги, без взагалі якоїсь можливості виїхати зі своїх місць. Маріуполь взагалі знаходиться в якомусь котлі незрозумілому. Мої батьки зараз знаходяться, батьки, сестра, її сім'я, всі знаходяться в Запоріжжі, 30 кілометрів відстані, грубо кажучи, від атомної станції в Енергодарі. Тому це майже екологічна катастрофа і взагалі катастрофа для всієї країни. В нас зруйновують місця, люди залишаються без своїх домівок, без своїх рідних. Я зі Скадовська, це Херсонська область. Там зараз знаходяться мої батьки і моя сестра. Їх захопили ще в найперший день, і весь цей час вони живуть у страху. Вчора їм вимкнули мобільний зв'язок, тому що в Херсоні робили шароварницький мітинг за руський мір. Вони поки що в безпеці, але це може бути ненадовго. Я дуже за них хвилююся, так само, як і за свою сім'ю. Я знімала кіно про війну, про УПА. Зняла фільм «Щедрик», який зараз їздить по всім фестивалям, якраз про Другу світову війну і про таку ситуацію, яка склалася в Україні, про окупацію ворожими військами. І зараз в такій ситуації опинилася вся моя родина, тому що я сама з Чернігівської області. Моя мама знаходиться в Чернігівській області,
куди підходить окупант, там бомблять, вони всі чують ці звуки. Моя рідна сестра знаходиться в селі під Чорнобилем. Вони сидять в підвалі уже 9-ту добу, не маючи можливості нормально виходити. Їм вдалося один раз ходити до магазину і купити якісь продукти, але це було дуже небезпечно. Я випусковий редактор ICTV, приїхав сюди з Ірпеня, Кам'янець-Подільський, подалі від фронту. Вивіз маму, дружину та 4-річну дитинку. Ось тут працюю у штабі громадянської оборони міста Кам'янця. Формуємо студію для інформування людей. У випадку, якщо тут буде війна, якщо прийде сюди війна, буде якась агресія, щоб люди були проінформовані. І допомагати таким чином на інформаційному фронті. Я жила в Ірпені до початку бойових дій. Потім ми переїхали до Києва, але й Київ під ударом. Тож ми переїхали до Кам'янця-Подільського. Правду кажучи, у Києві в мене були плани зупиняти колони танків, але все ж таки я вирішила, що буду кориснішою на інформаційному фронті. Взагалі-то я народилася на Донбасі, в невеличкому місті Торез. Місто Торез давно вже окуповане з 14-го року. Тож мене позбавили двох батьківщин. Моєї малої батьківщини Тореза і ще одної моєї батьківщини Ірпеня. Я не хочу, щоб мене позбавили моєї великої батьківщини України. Зараз я нахожусь в Кам'янець-Подільському, куди я вивожу всю свою сім'ю. Зараз їде сюди мама. Бабушки, дідусі залишились в Києві. Його бомблять. Я дуже переживаю за них, і я сам переїхав швидше сюди. Тут ми робимо свій культурний фронт, де будемо підтримувати максимально все в цьому районі. У нас великі зв'язки тут з волонтерами, ми будемо старатися їм допомагати, як можемо, як артисти. Будемо старатися надихати наших вояків і якось трохи вносити нотки позитиву для наших людей, тому що він зараз дуже потрібен. Ми з Маріуполя. Спочатку було все спокійно, відносно. Все по нарастающей шло. И сначала была и связь, и свет, и газ. Слышали только отдаленные взрывы. Но потом все постепенно-постепенно нарастало. И где-то с первого числа у нас не было ни света уже, ни связи, ни газа, ни воды. И начались уже более серьезные обстрелы. Начали готовить еду на кострах. Потом это все происходило под бомбежкой. Воду приносили из источников, которые тоже обстреливались, и люди погибали. И начали разворовываться все магазины, и продуктовые, и непродуктовые. В общем, числа, наверное, 15 марта уже в городе был, можно сказать, апокалипсис. А так 90% города разбито. Люди прятались в підвалі, виїжджали хто куди. Весь час чути вибухи, літаються літаки, ходять солдати. Також дуже багато ворожих батальйонів, диверсантів, які виловлюють чоловіків і змушують їх говорити, здавати позиції, беруть просто до полону. Мирне населення розстрілюють. Самому Іванкові були розстріляні батько з сином. Багато чого ми ще не знаємо, околиця теж розбомблена. Зараз ворог, росіяни, бомблять усі наші міста з усіх боків, просто вбивають наших дітей, наших матерів, наших батьків. Є дівчина в Херсоні, все там не дуже добре, вони сиділи в бомбосховищі, але це 3 дні тому я спілкувалася з нею, і вона сказала, що там в них і стріляють, і небезпечно. І їжа кінчається, і я пропонувала, щоб вона до нас приїхала, тому що більш-менш у Дніпрі було спокійно. Але останні дні неспокійно, тому що бомби летять просто на мирне населення, на атомні електростанції. Це дуже небезпечно не тільки для України, а для всього світу. Ми витримали ці перші жахливі перші тижні. Не хочеться так казати перші тижні, перші дні, але цю таку першу навалу, яка була шоком. ЗСУ витримала, тероборона витримала, всі витримали, навпаки, всі настільки зараз
пліч-о-пліч стоять один до одного, люди до війська, військо до людей і всі разом. І те, що ми зараз тут намагаємось робити, це теж дзвіночок до того, що всі об'єднуються і всі намагаються якось консолідуватися з цього приводу. Це ознака того, що суспільство навпаки, воно збирається докупи, а не зневірюється. Тобто про невіру взагалі мови не йде. Ми переможемо, це вже факт. Але питання два – коли і якою ціною? На сьогоднішній день ціна дуже велика, і це ще не кінець. Що далі? Понімання ніякого. Когда Мариуполь будет освобожден и можно будет вернуться в город, тоже никакого понимания. 90% тих людей, які заповнювали екрани наших телевізорів, їх просто нема. А зараз ті люди, які спілкуються з народом, кожного вечора виходять в ефір і говорять про ситуацію в окремих містах, на фронті, в тилу, це ті люди, хто тримає, ну, з людьми якийсь зв'язок. Ми залишаємося тут. Ми поки що не їдемо за кордон, тому що ми хочемо зробити те, що ми можемо. Але без допомоги інших країн нам буде важко. Ну, я дуже хочу повернутися додому. У мене там друзі, моя родина. І там мені комфортніше, ніж тут. Саме страшне, що нет определенності і нет будущего, как кажется. Ну, хочется верить, что все это когда-то закончится. И вот такое мирное небо и солнце будет над головой и над всей Украиной. Будем ждать, надеяться и верить.